Духа Святого, свято славянську церкву, за причастя святих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Отже, дорогі отці і брати, переходимо до другого етапу сьогоднішнього дня, зосереджуючись над нашим даром чистоти. І сьогодні хочу вам запропонувати в цій другу половину фрагмент з другої книги царів. Це п'ятий розділ про видуження Наамана. Цей текст, він трошечки є такий розбудований, але він теж нам покаже певний процес, як відбувається наше одужання чи визволення від будь-яких залежностей, бо це теж важливе, щоб на дорозі формації і потім священницького життя пам'ятати, що ми завжди будемо на цій лінії фронту з дьяволом в першому ряді, тобто завжди дьявол буде в те ряди передусім по нас. І нам треба постійно укріплюватися Божою благодаттю, щоб ніколи не війти в будь-яку залежність, бо це також може трапитись, що можемо війти в якусь залежність, і ця залежність поступово може руйнувати нас. Тому слухаємо це слово, а потім вже будемо переходити до контексту і відноситись теж до нашої реальності, до наших проблем, які нас дотикають сьогодні. Це п'ятий розділ вірші другої книги царів з 1 по 16. Наама, начальник війська арамійського царя, був великим чоловіком у свого пана і поважний, бо через нього дав Бог Господь перемогу арам'янам. Був він чоловік хоробрий, але прокажений. Одного разу арам'ян зробили наскок і забрали з ізраїльської землі у полон маленьку дівчинку, і вона служила в жінки Наамана. І сказала вона своїй пані: «От якби мій пан звернувся до пророка, що в Самарії, той вивоїв би його від прокази». І пішов Наман до свого пана і оповів йому: «Так і так, мовляв, говорить дівчинка, що з ізраїльської землі». Арамійський цар і каже: «Іди, я пошлю листа до ізраїльського царя». Вибрався він, взявши з собою 10 талантів срібра, 6 тисяч шеклів золота і 10 перемін одежі, і приніс ізраїльському цареві листа, і в ньому стояло: «Як прийде до тебе цей лист, то знай, що я послав до тебе мого слугу Наамана, щоб ти вивоїв його від прокази». Як прочитав ізраїльський цар листа, то роздер на собі одежу і каже: «Хіба я Бог, щоб умертвляти і оживляти? Що це він мені присилає вигоїти чоловіка від прокази? Глядіть лише, він певно шукає тільки зачіпки до мене». Довідався Єлисей, Божий чоловік, що ізраїльський цар роздер на собі одежу і послав до царя сказати: «Чого ти роздер на собі одежу? Нехай прийде до мене і визнає, і взнає, що є в Ізраїлі пророк». От і прибув Нааман зі своїми кіньми та колісницею і зупинився коло дверей хати Єлисея. Визвав до нього Єлисей слугу і звелів сказати: «Іди і викупайся 7 раз у Йордані, і тіло твоє знову стане чистим». Розгнівався Нааман і відійшов, кажучи: «Я був певний, що він сам до мене вийде, стане передо мною, призове ім'я Господа Бога свого, помахає рукою над хворим місцем і вигоїть проказу. Хіба дамаські ріки Авана і Фарфар не ліпші, ніж усі ізраїльські води? Хіба ж не можна було викупатися у них і стати чистим?» І, обернувшись, пішов геть у гніві. Слуги ж його приступили до нього і заговорили до нього так: «Коли б тобі, батеньку, чоловік наказав зробити щось важче, хіба ти би не зробив? Оскільки ж більш, коли він тобі сказав: „Викупайся і будеш чистий“?» Пішов він,
поринув сім раз у Йордані, за словом Божого чоловіка тіло його знову стало, мов маленького хлопця, і він став чистий. І повернувся він з усім своїм почетом до Божого чоловіка та й каже: «Тепер я зрозумів, що нема Бога на всій землі, тільки в Ізраїлі». Отже, це слово показує нам, повертаючись теж до Давида, до його історії життя, чи початок його такого помазання, тобто дії цього Божого благословення, що Нааман був начальником війська, тобто людина, яка мала на своїй історії багато перемог, кажучи сучасною мовою, людина дуже успішна. А сьогодні це дуже рахується. Якщо хтось є успішний, то він відразу є такий, знаєте, якби бажаний, або це завжди є людина, від якої можна отримати будь-яку користь, чи духовну, чи матеріальну. І був дуже поважений, тобто він мав свій авторитет. Цей авторитет, ясно, треба вимірювати в цьому такому світському розумінні. Але мав одну ваду. Він був прокажений. І тепер, щоб зрозуміти, як діє проказа. По-перше, проказа в цей час була невеликовна. Тобто тільки чудо могло змінити стан здоров'я людини, яка була прокажена. Якщо людина була прокажена, вона відразу була викинута з середовища, в якому жила. Це так, знаєте, як трошечки, як зараз з цим нещасним коронавірусом. Як тільки хтось щось заговорить, відразу є ця ізоляція. Відразу всі відразу жахаються. Навіть зараз не треба казати про якісь там хвороби, тільки вистачить, що хтось собі там кашляне, чи там десь там насморк має, то відразу всі беруть цей дистанс. І тепер Нааман все ж таки не послухав через цього слугу пророка Єлисея, або послухав Єлисея через своїх слуг. Тобто не за першим, але за другим разом послухав і пішов, і сім раз занурився в цій річці Йордані. Чому це Йордан? Тут варто підкреслити, тому що, власне, цю річку наш Господь Ісус Христос на початку свого такого активного діяння освячує через своє хрещення. І тут, якби вже оці церкви підкреслюють, є дуже конкретний знак для нас, що ми постійно потребуємо повертатися до нашої первинної святості, яку ми маємо в таїнстві хрещення. Нам потрібно постійно повертатися до цієї, те, що сьогодні було теж в колекті, в молитві, яку ми в Євхаристії, яку ми звершували, повертатися до цієї первинної святості. Так як чуємо, що коли Нааман сім раз занурився і доткнувся дна, його тіло стало наче молодого хлопця. Та молода дівчинка, яка говорить йому, куди треба йти, щоб зцілитися, то Бог використовує якби таку маловажну подію чи маловажну особу, щоб показати напрямок. А тут тіло стає наче молодого хлопця, тобто якби автор хоче нам показати, що Нааман повернувся, очистився і став знову дитиною Бога. Тобто якби отримав на ново це дитинство Бога через те занурення. Але йому треба було сім раз доторкнутися до дна. І так буває в нашому житті. На етапі формації, також на етапі священства, що ми потребуємо доторкнутися до дна, тобто, щоб побачити, що ми без Бога нічого не можемо. Щоб побачити, що наша гордина, наша зарозумілість, наші амбіції, наші якісь там думки про себе, це все треба спустити на дно. Воно нам зовсім не потрібно, воно нам тільки перешкоджає. Тобто
zanurty z Jordanu, w tych wodach Jordanu, wodach Lubowi Boga i zauszyty jest nad nim. To tam, na to co jak lgna, je brudna i umywajca, to brud, jaki na niej tam tak dziśno brudna, nie? Tak jak znajdę, że tam dzięki spodziewi, tam ciociutce beta oswieżyły. Dzięki jak dziśno tak popracujesz, na przykład na poli, w pelucji brydesz, to cały siły i brud z tebe schodzić, i win wchodzić w wodę i powoli, powoli siadaje na dno. I właśnie czego my potrzebujemy, żeby te, co je naszą i prokazuje, żeby ono z nas zeszło i osiło. Sim raz. Oregon pojasnił, że to jest konkretne nawiązanie do siedmiu osnownych grzechów, jakie mają w katechizji katolickiej cerkwi. Na sam peret, i to na sam peret dla nas, tej pierwszej grzech, to jest ordynia, to jest pierwsza prokaza, pierwsza rana na naszą duchową łacinę. Druga, to jest za żadziwność, bo to tak włóczno, 100%. Trzecia rana w naszym odgłonu dzisiaj, to nieczystota. Czwarta rana, to zazdrość. Piąta rana, to nienażerliwość. Szósta rana, to gniew. I siódma, to liność. Sim raz. Jezus mi skazał, mu tam izmy tam zanurcia i oczystość. Nie konkretno skazał mu. Sim raz zanurcia w wodach Jordana. Jordana. Тож, дорогі отці, дорогі брати, семінаристи, тепер треба ще діаконів згадати, щоб нікого не поминути. Цей фрагмент Слова Божого є для нас одним з багатьох фрагментів, який може допомагати нам в такій євангелізації серця, якої ми потребуємо. Тобто, коли ми маємо якісь трудності з собою, чи коли втрачаємо контакт з Богом, чи нам важко молитися, чи бачимо, що ми переходимо з духовного на такий дуже формальний рівень свого служіння, чи перебування навіть в семінарії, це є знак, що я потребую євангелізації серця. Бог це може здійснити тільки тоді, коли ти йому на це дозволиш, коли ти йому на це виділиш час і простір. І найкраще це зробити власне так. На колінах, перед Словом, зі Словом, перед Пресвятими дарами, перед Ісусом. А Марія буде вам конкретно говорити. Зробіть все, що Він вам скаже. Марія буде конкретно показувати. Зробіть все, що Він вам скаже. І тоді будете дійсно тими, які виконують волю не свою, а волю Бога. І цього прагнімо і до цього цілий час. І нам потрібно йти протягом цього нашого життя. І в семінарії, і після свячі, і в кожному служінні, яке Бог нам в церкві доручить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Проживаємо реколекції Вищій Духовній Семінарії Львівської архідіецезії в Брюховичах у Львові. І ці реколекції є для нас такою нагодою навернення і тематикою, якого шукаєте. І разом з семінаристами, з нашою цілою командою священників, з ректором, отцями духовними, з префектом, разом шукаємо для себе і для наших семінаристів і діаконів такого розпізнання волі Бога і шукання Бога в ці часи, в які ми живемо. І хочемо через занурення в Слово Боже, так поетапно. Перший день ми переживали таку свободу дітей Божих, вільних від матеріальних речей, від матеріального світу. Другий день переживаємо, власне, як нам жити в чистоті, відносин з Богом, і з якого виходить також життя в целібаті. І третій день – це життя служіння в церкві, яким чином служити, як нам сьогодні бути таким добрим знаряддям в руках Божих і виконати Його волю на Його славу і бути корисними для церкви.